І я щиро бажаю, щоб в Дніпрі все було прозоро, все було зрозуміло, щоб наше місто дійсно було толерантним, щоб ми поважали один одного і в спілкуванні, і чули один одного, і не було ніяких протиставлень, ніяких таких негативних подій, які можуть бути. Я дуже хотів би, щоб наше місто розвивалось, щоб воно продовжувало розвиватись, тому що воно дійсно, як почав Олександр Миколайович, дав поштовх для розвитку Дніпру, так він сьогодні і продовжується, але я точно знаю, що в нашому місті є набагато більший потенціал. Він закладений в історії, в діяльності тих відомих людей, які народились в Дніпрі. Це і видатні філософи, і освітяни, і митці, і дуже багато вчених, і просто людей, які зробили великий внесок в розвиток навіть всієї нашої планети. І у спорті, і в архітектурі, і в багатьох галузях. Я дуже пишаюсь тим, що я разом з вами живу в Дніпрі. Я дуже пишаюсь, що Дніпро захищає Україну, але, на жаль, вже 5 років ми говоримо слова подяки тим людям, які дійсно захистили Дніпро на Сході, тисячам волонтерів в Дніпрі, які допомагають сьогодні захищати українську незалежність, українську державність. Я хотів би подякувати нашим ветеранам такого національно-патріотичного руху, які ще 50-60 років тому піднімали українську ідею, українську мову, і сьогодні ми не можемо про це забувати і повинні дякувати. Я хочу подякувати всім конфесіям за те, що ми дійсно знаходимо порозуміння стояти поруч один з одним. Це і Православна Церква України, Українська Православна Церква, Католицька Церква, іудеї, мусульмани і всі національно-культурні товариства. Сьогодні ми всі мирно живемо в Дніпрі. Я вітаю всіх зі святом. Я бажаю, щоб наше місто було ще більш комфортнішим, щоб в нас були партнерські стосунки між містом і бізнесом, щоб в нас припинились війни з малим підприємництвом, щоб всередині бізнес відчував себе вільно і по-партнерськи з будь-якою владою, щоб насамкінець великий бізнес зрозумів, що сьогодні екологічне питання дуже важливе для міста Дніпра, і саме від них залежить, як буде розвиватися екологічна ситуація в Дніпрі. Я бажаю, щоб ми продовжували будувати і розвивати наше місто, щоб ми були щасливі, щоб кожного дня у нас були посмішки, і ми з радістю жили в нашому рідному Дніпрі. Всіх зі святом! Слава Дніпру!